Привіт, мене звати Ігор Кириленко, я пишу музику як Hidden Element, і нещодавно я випустив вініл на чеському лейблі Юку. Це отака тема. Десь в 21-му році мені написав Джеф, це менеджер лейблу Юку. О, ми любимо твою музику, давай зробимо реліз. І я, чесно кажучи, був в шоці, тому що я слідкував за цим лейблом ще до того, як мені написали. Я почав робити цей альбом десь рік. Я надсилав демки, я надсилав якісь старі пісні, доробив нові, щось підходило, але наприкінці ми сформували такий прикольний трек-ліст. І різноманітний, і цілісний, як на мене. Цей реліз називається Ranges, це варіації електронної музики, як я її бачу. Там є 5 треків. Мій улюблений трек — це 99. Ну, і, типу, по вайбу мені підходить. Воно мені, знаєш, нагадує дитинство. Ті часи, там, коли я вперше щось почув, вперше почав щось розчехляти. Трошки про те, як я створював. В мене є тут 3 синта, якими я користувався, і звідки я брав трошки звучків. Загалом я багато чого роблю на лаптопі, тому що дуже часто я не на студії створюю або щось придумую в дорозі, в автобусі або в літаку, ну, коли літаки літали. Зараз не дуже політаєш, тому що йобана русня. Звучок цього синта я юзав на своєму улюбленому треку 99, зараз покажу. А тут є момент, коли починаю грати соло. Тому я дергав цю ручку, щоб міняти ноти. От так от воно звучало. Дуже просто слухається і дуже класно працює на танцполі. Там цей один семпл крутиться. Не інтінете. Весь час. З таким сетапом, до речі, я граю лайви. Все дуже просто, треки трошки розібрані. Деякі синти відключені, деякі звучки. Щось граю окремо. Ну, коротше, я дуже просто зробив, щоб не паритись на лайві. Такий був процес. Коли ми затвердили трек-ліст з Джефом, він спитав, а що по обкладинці? І мені на думку одразу, Богдан Бур'єнка, точно, його треба підписувати, бо це потужний тип. Я його фанат, і, коротше, він зробив отаке. 5 треків в релізі, і тут є 5 облич, вони різні, але в одному стилі. І я якось так собі зв'язав це в голові. Мені подобається, коли глядач може бути соавтором. У мене є деякі елементи, котрі з однієї роботи в іншу ходять туди-сюди. Ну, це мій творчий метод. Картину хочу таку зробити. Да, але я хочу зробити її дуже великого розміру, щоб більше 2 метрів була завишки. Клас. Я відчуваю, що тримаю piece of masterpiece. All profits go to Ukrainian reconstruction. Я з цього релізу нічого не отримую. Ось профіт я передаю на відновлення інфраструктури України. Цей реліз саме такий, як я собі там колись уявляв, там, що він має отак виглядати. Просто я супер щасливий, що вийшло реалізувати це.